Здесь и история Украины, всесвітня история. Там у нас дальше идет политология, религиознавство. Анна Сікун завідує бібліотекою на Червоному камені. Розповідає про неї з натхненням. Щодня сюди приходять не тільки за книжками, ще й за спілкуванням та в різноманітні гуртки та секції. Едва ли не єдиний культурний центр на нашому масиві, де можна все це зробити безплатно. Бібліотека існує в цьому будинку з 83-го року. Відколи дім здали в експлуатацію, майже кожен тут пам'ятає, як готувався до іспитів, як потім писали реформи. Реферати власні діти. Тут четверте покоління дітей починали з першого класу. Змогла свого старшого посадити на книги. Він тут перечитав Кінга. Він єдиний клас, наверное, що читав. Як не срано, це навіть вчителя сказали. Інтересує бабушка. Скільки всякого накоплено, що більше нігде не знайдеш. Бібліотека велика, більше 1000 квадратних метрів. Працівники розповідають, нещодавно дізналися, ніби у міської ради з'явилися плани не тільки на частину приміщення, як було заявлено раніше, а вже на всю площу. Вже весь план розписаний, все розплановано, бібліотеці нічого не залишається, тобто бібліотеці місця тут уже немає. І вони будуть тут створювати музей етнографії. У міській раді натомість заспокоїли, бібліотеку не закриватимуть. Наразі складають плани оптимізації бібліотечних приміщень по всьому місту, а також створення на їхніх базах закладів на кшталт культурних центрів. Наразі створено комунальне підприємство Дніпропетровський етнографічний музей. На сьогодні ні директор не призначено, ні концепції розвитку немає. І, звичайно, не йде мова про закриття тієї чи іншої бібліотеки. Це порушення чинного законодавства. Місцеві вже почали збирати підписи на підтримку бібліотеки. Кажуть, будуть воювати до останнього та наполягають на втручанні в ситуацію мера Дніпра. Є постанова Верховної Ради, де накладено мораторій. І він незаконно буде чинити, якщо він тут зробить за місто бібліотеки етнографічний музей. Я б сказав пану голові, позакривайте оці от генделі, п'яники, де люди валяються, і відкривайте там музеї. Анна Вернігорова, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.